Так проходять уроки в австрійській школі для українських учнів, які опинилися за кордоном ще в березні. Ці дітлахи позбавлені батьківського піклування та є вихованцями Криворізького реабілітаційного центру. Заняття відвідують як з німецькими учнями, так і займаються окремо. Загалом від центру до австрійського міста Інсбрук поїхало 34 дитини з 1 по 9 класи. Я навчаюся у старшій школі. Спочатку, коли я йшла до школи, мені було дуже страшно. Я переживала, що мене якось не так сприймуть інші діти, але всі мої страхи відійшли зразу, тому що діти дуже позитивні. Мене зразу почали розпитувати, спілкуватися зі мною. Також в дітлахів багато додаткових факультетів, інтерактивних занять та спортивних гуртків. Організували і цікаво дозвілля. Учні відвідують різні міста та ходять на екскурсії. Мені дуже подобається, що дітям організовують поїздки на екскурсію, нам показують город. Ми їздили до зоопарку, старовинний замок, тут дуже гарні парки та дуже чудові тварини. Мені тут дуже подобається. Уроки в австрійській школі молодші діти відвідують переважно в першій половині дня, а от старші класи вже вчаться до вечора. Але навіть при такому навантаженні встигають одночасно здобувати знання і в українській гімназії номер 51. Там для них спеціально налагодили зручний формат. В створеному Google класі у нас створені окремі сторінки з предметів від 1 до 11 класу. Кожен вчитель викладає тут завдання і обов'язково відеоматеріал, обов'язково публікує клас, виставляє строки, якщо потрібно виставляти строки до завдання, викладають також тестування. Працюють на двох платформах Human для старшокласників та використовують Google Class для початкової школи. Вчителі кажуть, дітям підходить такий процес навчання, адже вони не мають достатньої кількості гаджетів, аби уроки відбувалися онлайн. На платформу вивантажують всі матеріали, книжки та завдання, тож учні можуть в будь-який момент з ними ознайомитися. Ми проводимо консультації з вихователями, обов'язково проговорюємо щотижня певні нюанси. Також на педагогічній раді ми переговорили про те, що це має бути гнучкий підібраний матеріал і подовжені строки для здачі матеріалу. Тому це підсумкові тести, це одна діагностична робота з певної теми, а не безліч, скажімо так, поточного опитування, яке може зробити вчитель під час звичайного онлайн-уроку. Дітлахи будуть продовжувати навчатися одночасно в двох школах і надалі, адже вчителі намагаються зберегти для них цей зв'язок з Україною. І коли учні повернуться на батьківщину, не було прогалин в знаннях. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.